сплачувалась, не надається. Це по-перше. По-друге, в нас були листи наших клієнтів, листи, отримані з Російської Федерації, в яких вказувались досить дивні речі. Наприклад, за даними Російської Федерації, особі пенсіонерці в Криму сплачувалась пенсія протягом 6 місяців після її смерті. В той час, як вона покинула окупований Крим за рік до того, як вона померла, і про її смерть, тобто вона жила на контрольованій території, вона не могла дістати з Криму, тому що вона вже була смертельно хвора. Але Пенсійний фонд Російської Федерації повідомив, що він сплачував весь цей час і ще півроку після її смерті. Якби не надійшов запит з Пенсійного фонду України, вони б, напевно, продовжили сплачувати. Але цього ми не знаємо та не дізнаємось. Цікаво, що Пенсійний фонд, отримавши цей лист, не поставив ні на хвилину під сумнів вказану в ньому інформацію, та на підставі цього листа відмовив спадкоємцям цієї померлої жінки у виплаті її недоотриманої пенсії. Або ще цікавий випадок, коли наш клієнт, військовослужбовець України, покинув Крим одразу після окупації на початку квітня, перебував в лавах Збройних сил, брав участь в проведенні антитерористичної операції, тож є цілком зрозуміло, що з того часу він вже не був в Криму, він покинув його з усією своєю родиною, та й не міг туди поїхати, тому що він є в усіх базах даних терористів, і тобто є відомим факт його участі в проведенні антитерористичної операції. Він також звернувся за поновленням своєї військової пенсії, про нього також запитали в Російської Федерації. Російська Федерація відповіла, що йому сплачено пенсію також по якийсь досить довгий період після того, як він фактично покинув Крим. І хоча Державна прикордонна служба України могла підтвердити той факт, що він не перетинав адміністративний кордон з Кримом, починаючи з квітня 2014 року, і цю інформацію не було повідомлено органам Пенсійного фонду України, вона також не була взята до уваги, і цій особі, цьому військовослужбовцю, також відмовили у виплаті його пенсії. Тобто, що б не було написано в документах Російської Федерації, документах, підписаних органами окупаційної влади Республіки Крим, яка б нісенітниця, вона безумовно приймається на віру органам Пенсійного фонду України, і людям відмовляють в здійсненні їхніх пенсійних виплат. Також хотіли додати, що ми ведемо кілька судових справ в судах щодо визнання таких дій Пенсійного фонду незаконними, але в усіх випадках ми стикаємося з дивовижним спротивом органів Пенсійного фонду України. Наприклад, одна справа у нас слухається з січня цього року, січня 2017-го, але досі ми не розпочали розгляд справи по суті, тому що на кожному засіданні Пенсійний фонд приносить нове якесь клопотання, залучає третіх осіб, просить робити ще якісь речі, тобто робить процесуальні диверсії з метою якомога довше затягнути розгляд процесу. Хоча ми, з нашого боку, ми не пропустили жодного засідання. Ми вже були більше 10 разів на цих засіданнях. Тобто судове вирішення питання також затягується із-за дій Пенсійного фонду України. Лише вчора, вперше за всю нашу практику, вперше за весь час, що ми займаємось цим, Шевченківський районний суд міста Києва розглянув нарешті одну таку справу з визнання незаконними дій Пенсійного фонду України з направленням запитів до Російської Федерації. І вчора було постановлено рішення, яким наші дії наші позовні вимоги було задоволено повністю. Я можу сказати, чому це відбулося, тому що юриста зараз немає в цьому управлінні, або він у відпустці, тобто я дзвонила до них і казали, що вони не можуть забезпечити присутність юриста. Ось тому вдалося затягувати протягом року розгляд справи, і нарешті суд виніс рішення на нашу користь. Завершуючи, я б хотіла сказати про те, що ця тема є досить болісною. Ми вже більше року намагаємось привернути до неї увагу, але звичайно, що вона є важка. Тому що чого ми просимо? З одного боку, звичайно, ми кажемо про недопустимість визнання органів окупаційної влади в Криму, з іншого ми ніби закликаємо сплачувати подвійну пенсію громадянам України. Тут я б хотіла
Я б хотіла вказати декілька міркувань з цього приводу. Ну, по-перше, в нас є кілька сотень тисяч переселенців-пенсіонерів з зони АТО, а кількість пенсіонерів з Криму я не змогла отримати точну цифру, але на будь-якому разі не перевищує 5 тисяч осіб за всі ці роки, починаючи з 2014 року. На мій погляд, це буде досить різке висловлення, але те, що відбувається, те, про що я зараз розповідаю, це є торгівля суверенітетом. Це є часткове визнання юрисдикції РФ в обмін на невеличку економію бюджетних коштів. Мені здається, що ця ціна є невиправданою. І, на мій погляд, ця економія не варта того, щоб казати людям, учасникам АТО в очі, за даними ФСБ Республіки Крим, вам сплачено пенсію по кінець 2015 року. Чи варто це того? Ну, напевно, для цього ми зібрали сьогодні, щоб постаратися знайти відповідь на це питання. Дякую, в мене все. Дуже дякую, Анно. А тепер слово надається відповідно для відповіді пані Олені Окріменко, представнику Пенсійного фонду України. Доброго дня всім. Я дякую за змістовну доповідь. Питання по двох видів, які представлено на червні 2017 року, і запити, які були, це славнозвісна Англійська наша область. І ці люди були на прийомі, людина, сам пенсіонер військовий, що по ньому стосується, то виплата пенсії, можливо, вам невідомо. Йому розпочата була буквально через 3 місяці, як побір повернувся, бо в нього була закінчена група інвалідності, і тільки на Україні йому були поновили групу інвалідності, ми розпочали виплату пенсії цій людині, якщо вам це невідомо. Така ж сама допомога, так само було визначено і допомога на поховання померлої його мами. Це по одній тій самій людині йде мова. Що стосується запитів до Автономної Республіки Крим, то органи Пенсійного фонду не співпрацюють ні в якому випадку з окупованими органами Автономної Республіки Крим. Ми направляємо запити до Російської Федерації. І це регулюється законом України про забезпечення прав, свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Оскільки Росія є відповідальною в даному випадку за цю агресію. Через те у нас на даний час існує дві угоди СНД 92 року, які не скасовані. При переїзді пенсіонера виплата пенсії виплачується однією стороною, тобто може виплачуватися лише одна пенсія, або там, або тут. І ми на даний час, коли до нас переїжджають пенсіонери, направляємо запити до Російської Федерації і отримуємо відповіді щодо отримання пенсій саме з цих органів. Щодо отримання довідок, нам надходять пенсійні справи разом з атестатом, в якому визначається дата, по яку пенсія виплачена. І ми саме з наступного місяця після виплати пенсії, після того, як виплата припинена там, встановлюємо виплату пенсії тут. Далі ми проводимо ще дії, з'ясовуємо, так як ви кажете, працюємо, не працюємо, ми направляємо кожній людині, починаємо виплату пенсії з місяця наступного, починаємо далі робити ще запити для уточнення, можливо, якусь отримали некоректну інформацію, але ми не можемо платити пенсію і там, і тут. Що стосується запитів наших, то, мабуть, була відома така постанова Кабінету Міністрів 234 від 2 липня 2004 року. Я вам зачитаю, що там написано. Територіальні органи на підставі поданих документів надсилають запит щодо вирішення пенсійної справи до органів Російської Федерації, призначених у Мінської порядку. Тобто це питання надсилання запитів врегульовано постановою Кабінету Міністрів. Інше, щодо заяв, про які йшла мова, що ми на людини вимагаємо заяву, які зазначені, що направить запит до Автономної Республіки Крим. Ні, у нас є форма запиту, і там ніякої мови не йде, що направить запит до Автономної Республіки Крим. Людина зазначає в запиті адресу попереднього місця проживання, і ми направляємо запит до Російської Федерації. У мене все. Куди? До Російської Федерації. За попереднє місце проживання. До Російської Федерації. Де Шаболка? На Шаболку. Ви ж самі сказали, куди ми направляємо запит. Це ваша інформація, прощається. Ну, дамо пані Анні право на коротку ремарку, потім заслухаємо наступних наших спікерів. Так, дякую. Ну, звичайно, я це чую не вперше. Щодо ваших міркувань, перше, Херсонська постанова 2014 року, яка регулює направлення запитів, вона стосується осіб, які мешкають в Автономній Республіці Крим та бажають отримувати пенсію від
Пенсійного фонду України. Це ті особи, які не перемістились в Крим, не мають іншої адреси проживання на території України, окрім тимчасово окупованого Криму. Тобто ця постанова за колом осіб не може розповсюджуватись на внутрішньо переміщених осіб. До внутрішньо переміщених осіб застосовуються спеціальні норми, я вже їх назвала, це постанови Кабміну 637 та 365. Тобто ця норма не діє за колом осіб, сюди не застосовується. Далі, угода СНД 1992 року. Я дуже вдячна, що Пенсійний фонд прийшов та може нарешті мені пояснити, чому ж ми не застосовуємо цю угоду у випадку визнання трудового стажу, фактів народження та смерті на тимчасово окупованій території, шлюбу, укладання угод з нерухомістю. Все це врегульовано міждержавними угодами з Російською Федерацією. Чому ж, коли я приходжу до РАЦ, не я, а особа приїжджає з Криму, приносить до РАЦ довідку свідоцтво про народження в окупованому Криму, і ніхто його не приймає до уваги. Я вважаю, це треба з'ясувати, тому що питання цікаве. І на останнє, угода з Російською Федерацією діє в Російській Федерації. Крим є частиною України, на яку не розповсюджується юрисдикція РФ. Це анексована, тимчасово окупована територія. Дякую. Так, хотілося б почути, ми почули з точки зору прав людини проблематику, так хочеться почути з точки зору законності взагалі дій Пенсійного фонду України. І слово надається заступнику прокурора Автономної Республіки Крим пану Олександру Удовиченку. Доброго дня, шановні колеги. Дуже раді, що ми сьогодні представлені на цьому заході. Він, безумовно, буде корисний і з точки зору того досудового розслідування, яке проводиться прокуратурою Автономної Республіки Крим за тими фактами, про які казали попередні виступаючі та спікери. Дана проблематика не залишена поза увагою органів прокуратури та, зокрема, прокуратури, ще раз повторюся, Автономної Республіки Крим. Відкрите відповідне кримінальне провадження, в якому проводяться слідчі дії, направлені на надання правової оцінки, зокрема кримінально-правової, діям посадових осіб Пенсійного фонду України. За результатами даного досудового розслідування будуть прийматися певні процесуальні рішення. Зокрема, зараз слідчими вивчаються всі ті нормативні акти, на які посилаються і органи Пенсійного фонду, і особи, які туди звертаються. Дуже великі питання викликають наявні матеріали кримінального провадження, листи з Федеральної служби безпеки в Республіці Крим, якими оперують наші органи. Це в окремому полі зору нашому та наших слідчих перебуває. Робота з цього напрямку триває, і я думаю, що досить скоро вже будуть певні процесуальні результати. Дуже вам вдячний. Отже, ми почули думку правозахисників та органів виконавчої влади. У нас є народні депутати, від яких залежить законодавче врегулювання цього питання. Пані Людмила Денисова, яка очолює комітет з питань соціальної політики. Вона також була міністром соціальної політики, тому їй це питання дуже добре відомо. І слово передається пані Людмилі. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, дуже правильне питання, яке тут ставиться щодо наших рідних кримчан. Ми тут обох з Рифатом Абдурахмановичем кримчані. І думаємо, що це питання потрібно вирішувати. Питання надання соціальної допомоги, питання виплати пенсії, яка є майном людини. Вона її заробила, і тільки в такому ракурсі треба розглядати це питання, на мій погляд. Треба говорити про найменше про 3 категорії людей, яких проблеми ми зараз обговорюємо. Це питання стосується громадян України, які проживають в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь.
Це перша категорія, яка хоче отримати і повинна отримувати ці пенсійні виплати. Друга категорія – це громадяни, які переїхали до материкової частини України, де отримали довідки внутрішньопереміщеної особи. Це ще одна категорія. І третя категорія – це люди, які переїхали, зареєструвалися вже на материковій частині і не отримали або позбавились довідки про внутрішньо переміщену особу. Це різні категорії, різні у нас виписані законодавчі акти, але право у всіх однакове. Це Конституція, яка їм надає таке право отримувати всі ці виплати, які вони заробили. Що стосується першої категорії громадян України, які проживають в Автономній Республіці Крим та міста Севастополь. В березні 2014 року був прийнятий зміни до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. В прикінцевих положеннях було виписано, що громадяни, які проживають на території Автономної Республіки Крим, це громадяни України, які не отримали громадянство Російської Федерації та не одержують пенсії та соціальні послуги від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації, мають право на отримання таких виплат згідно з порядком, який визначається Кабінетом міністрів України. Ще один законопроект, який був прийнятий з автором Сергія Соболєва, який про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Стаття 5 і стаття 7 визначають, опять же, що виплата пенсії громадянам України, які проживають на тимчасово окупованій території і не отримують пенсії та інших соціальних виплат від уповноважених органів Російської Федерації, здійснюється в порядку Кабінету міністрів України. Це законодавчі такі акти, які потім були імплементовані в рішення Кабінету міністрів України. Зараз вже говорилось про це рішення, 234 постанова від 2 липня 2014 року, де був виписаний саме цей порядок, який зараз використовує Пенсійний фонд України. Да, дійсно, там написано таке, що треба зробити запити до Пенсійного фонду Російської Федерації. І я тут не згодна з колегою з Пенсійного фонду про угоду співдружності. І дуже підтримую пані Анну, що яка співдружність, що Росія є агресор. І ми нібито користуємось цією угодою, що ми їм надсилаємо, і вони повинні платити пенсії нашим громадянам, які в Криму, згідно з цією угодою, тому що це частина Росії? Ні. Чи частина України? І ні в коєму разі не можна використовувати цю угоду. І я коли готувалася до нашого тут спільного круглого столу, я спитала у Пенсійного фонду. І на запит я теж отримала такий лист. Бо це якраз буде до прокуратури. Тому ми не можемо користуватися цією угодою. Ви можете користуватися тільки цими законодавчими актами, які зараз прийняті, і згідно з якими є рішення Кабінету міністрів України. Це, ми поговорили, та категорія, яка мешкає на території, вона може звернутися на територію материкової частини України. Є в постанові Кабінету міністрів України виписано, яким чином це все робиться. І були прийняті, я пам'ятаю, такі нормативні акти, що закріплено Херсонське обласне відділення для того, щоб людина могла найближче додому звернутися, що генетичне, будь-яке пенсійне управління повинно було надати допомогу, да призначити або продовжити ці виплати пенсійні, які вона заробила, ця людина, в Україні. Що стосується громадян України, які вимушено переселились до материкової частини, дійсно є інший закон, який був подано НІМИРі і всім комітетам про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Там виписана чітка процедура, але ми вже до цієї процедури, і потім, яка була імплементована, опять же, в рішення Кабінету міністрів України, вже про які згадувалося, я не буду про це говорити, зараз
Ви знаєте, я думаю, що можна вже її змінювати. І сам закон, і дійсно всі ці постанови. Тому що я буваю на Донбасі. От останнього разу, коли ми проводили там наше засідання, і круглий стіл з питань внутрішньо переміщених осіб виїжджали і до Бахмута, і до Майорська, і до Новолуганська. Там такі ж самі проблеми, як у наших кримчан. Тобто, ви знаєте, не можна надавати такі перепони, що 60 діб кожен раз треба переідентифікувати лічність, що треба тільки отримувати виплати в Ощадбанку. Багато питань. І ми внесли, я одна з авторів цього законопроекту 6692, який регулює це питання. І дякуючи тут і громадським організаціям, і за ваші підтримки, ми це зробили. Я думаю, що прийшов час звернутися і до цих законів, які зараз діють, і виправити ту ганьбу, яка була. Ви знаєте, коли ми всі пам'ятаємо 14 рік, так, да? Коли Росія просто зайшла додому до нашої, до хати, коли я там евакувала своїх дітей від цього Криму. Ми всі це пам'ятаємо, ми були обурені і зараз обурені. І ми ніколи не погодимося на те, що це російська територія. Але потрібно такі умови створювати для наших людей, щоб вони отримували зароблені іми виплати. І ви знаєте, я думаю, що от ми тут разом уже, я думаю, що і пан Чубаров підтримає, що треба вносити зміни в ці законопроекти, напрацьовувати їх, вносити в зал і вирішувати це питання. От всі довідки, які, якщо їм Росія платить, хай вона їм платить. Якщо хтось отримає ці виплати, хай вони отримають. Але людина працювала в Україні, і зараз таке саме ставлення. І нам надають всі міжнародні організації. Вони всі говорять, що ви зобов'язані організувати виплату, створити такі умови, щоб і на неконтрольованій території людина змогла отримати ці виплати. Так, ми не можемо туди поїхати з грошами, але ми можемо зробити мобільні такі пересувальні пункти Ощадбанку, наприклад, як було створено це, наприклад, в Майорську, коли ми там приїхали, і цю пенсію виплачувати таким чином там. Але не можна обмежувати права людей на те, що вони заробили. Дякую вам, що ви надали можливість висловитися. Дуже дякую, пане Людмило. Так, слово надається голові Меджлісу кримськотатарського народу, народному депутату Рефату Чубарову. Що, пане Рефате, ви думаєте з цього приводу цієї ситуації? Які шляхи вирішення? Дивіться, я прийшов на цю прес-конференцію, тому що для мене, як на мене, і є один дуже важливіший аспект. Це аспект захисту людини в дуже широкому розумінні, починаючи від персональних даних і закінчуючи його фізичний захист. Ми проходили, деякі керівники Меджлісу такі ситуації пережили, коли саме з окупованої частини української території російські спецслужби спрямовували людей на наші домашні адреси. Я більш просто не можу сказати, але ми якимсь чином вийшли з таких ситуацій. Я не хочу сказати, що кожна людина, по якій робиться запит через пенсійний фонд Росії до Криму, він одразу опиняється під такою фізичною загрозою, але серед них є дійсно дуже різні люди, і ми ще не знаємо рівень чи глибину цинізму російських спецслужб, які можуть запланувати певні провокації, до яких можуть бути залучені просто люди, які далеко стоять і від громадського життя, і політичного, але така може бути їм відведена роль. Тому
Перше, я дійсно не розумію, чому в цих запитах вказується чи вказувалося, я тут не знаю, не володію ситуацією останніх місяців, але ще на початку цього року є конкретна людина, він з Криму, я думаю, що про нього ви говорили, я не буду говорити теж його прізвище. Він виїхав з Криму в квітні, він був декілька місяців в добровольчому батальйоні «Айдар», він комісувався, бо він отримав там стан його фізичний. І коли він звернувся за наданням йому пенсійних виплат, все це пішло з указанням його адресу до Криму, а ФСБшники знали, хто він такий, і звідки він, і як. Я знаю, що там був суд, він судився з пенсійним управлінням Львівської області. Я сказав Львівської області, і тут друге, треба знайти якісь. Це мають робити майже коли є недолугості в законодавстві, форми виконання цього закону, ніхто не може дійсно не виконувати законні вимоги, але реалізація цих законних вимог, воно має бути таким чином, аби не давати додаткові якісь можливості для російських спецслужб, оскільки все одно йде війна, хоча вона не оголошена. Ну, уявіть собі, якщо ви сидите десь там, неважливо там, чи в Москві, чи в Краснодарі, чи в Сімферополі, і отримуєте протягом місяця, скажімо, 200 запитів з Львівської області по громадянах України, які проживали в Криму, і опитуєте, і отримуєте, скажімо, 5 в Житомирській області, там же конкретне прізвище, ви вже можете для себе тут з'ясувати дуже багато якихось там інформацій. Можливо, треба було робити такі схеми направлення таких запитів, якщо від них не можна ніяк уникнути, так, щоб просто вони, їх не можна було персоніфікувати і визначити по географіях. Це перше, те, що я хотів би сказати. Друге, це те, що стосується надання пенсій громадянам України, які відверто відмовилися через написання ними заяв від того насильницького надання нібито громадянства Росії і отримання паспорту. Я знаю таких людей теж, серед кримських татар я знаю, але вони є серед інших, і їх, я думаю, десь близько 3-4 тисячі. Я не знаю, чи всі вони ще живуть в Криму, бо якась частина виїхала. Тут треба теж продумати дуже чітко, і пані Людмила говорила тут про можливість ними отримання пенсії на материковій частині України, але тут теж можуть бути різні варіації. Я знаю людину, яка має отримати пенсію, але вона не може виїжджати. В будь-якому випадку, я як народний депутат, і ми говорили з пані Людмилою до початку, і наш комітет з питань прав людини, якщо ця прес-конференція нас підштовхне до того, що ми просто в такому дуже терміновому порядку зараз будемо удосконалювати законодавство, крім того, що вже зареєстровано і є на розгляді Верховної Ради, ми готові в нашому комітету просто відкрити яка можна широку дорогу і в короткий термін вирішити ті питання, які є формально такими, що не дають можливості забезпечити питання захисту тих людей, про яких ми турбуємося. Дякую. Дуже дякую, Роберта. Так, я якраз хотів вам надати слово, щоб ми хотіли почути з вашої точки зору, які є шляхи вирішення взагалі цієї проблеми, розв'язання. Дякую за питання. Дійсно, у нас по тій людині, про які йде мова, було питання, що дали дані прізвища ім'я по батькові і проживання на території Львівської області. Після того, як це було встановлено 16 листопада 2016 року, як до нас дійшла інформація, ми
Ми направили листи на всі головні управління щодо цієї людини і ще що можна зазначати, яку інформацію можна зазначати в запиті, який надсилається до органів Російської Федерації на запит пенсійної справи. Ті справи не знайомі. І інше ще. Дивіться, я розумію,